Дорогі земляки, ми зустрічали з вами 2022 рік як рік надій, рік, який ми пережили 2 роки ковіду і сподівалися на найкраще, але 24.02 наше життя повністю змінилося, в державі почалася війна. Нас, як єдиний механізм, не затронула війна, у нас не було військових дій, не літали ракети, але нас боліло, боліло за Бучу, боліло за Гостомель, за Харківщину, за Херсонщину, нас болить і сьогодні. Щодня, коли ми хоронимо наших хлопців, які загинули, захищаючи нашу свободу і незалежність. Всі закарпатці діяли з першого дня війни. Хтось записався до війська, в загони територіальної оборони. Інші почали волонтерити. І волонтери до сьогодні, допомагаючи нашим військовим, збираються автомобілі, теплі речі і все, що необхідно для перемоги і для війни. Інші облаштовували житло для внутрішньопереміщених осіб. Створювали гуманітарні їдальні, де харчували наших співгромадян. Робили все, щоб жоден українець з Закарпаття не залишився без даху над головою, без їжі. І насправді нам це вдалося. Ми навчилися жити під час війни. Ми навчилися ходити в школу під час війни. Нам вдалося за цей рік всім разом спільно звільнити Київщину, Харківщину, Херсон. І це велика наша перемога. Ми бачимо, наші військові далі звільняють наші території. Щоденно, метр за метром. Сьогодні маємо гарні новини з Сполучених Штатів Америки, де ми бачимо, що у 2023 році Сполучені Штати Америки будуть нас, і світове співтовариство буде нас далі підтримувати. Підтримувати до того, поки не повернемо всі свої території. Звичайно, маємо проблеми. Маємо проблеми в тому, що недостатньо електроенергії, що відключають в домівках, школах і в інших закладах освітлення. Бізнес не може працювати. Ми прийняли бюджет і передбачили навіть під час війни зробити програми, щоб допомогти нашим бізнесменам далі працювати, далі створювати економічні ресурси і розвивати економіку. А світло буде. Його принесе Різдвяна зірка, і наші воїни разом з перемогою і миром. Віримо в це. Просимо Господа Бога. З Новим роком! З роком надії і миру вас, закарпатці!